Доброго дня! Вас вітає приватне підприємство «Черкаси Вапно-Постач». Сьогодні пропонуємо вапно комове у фасуванні по 2 кг у зручному, компактному та надійному пакуванні для зберігання і транспортування. Габарити сформованого піддону. Висота 95 см. Ширина 120 см. Глибина 85 см. Продукція викладається на європіддон розміром 1,20 на 80 м. 5 рядів по 8 мішків у кожному ряду. У кожному мішку 12 упаковок по 2 кг. Для безпечного перевезення кожен піддон надійно обмотується стрейч-плівкою. За запитом клієнта ми можемо також використати термозбіжну плівку, яка забезпечить додатковий захист продукції від вологи, пилу та пошкоджень.